Незабаром замість приватних гаражів на вулиці Ротондівській між церквою і магазином «Барвінок» може з'явитися невеликий багатоповерховий житловий будинок. Принаймні, такі варіанти обговорюють нині депутати Смілянської міської ради. Так, 22 квітня профільна депутатська комісія з питань земельних відносин рекомендувала сесії надати дозвіл на розроблення детального плану цієї території. Нині потенційні інвестори розглядають можливість зведення на цій ділянці багатоквартирного житлового будинку розміром приблизно 12 на 25 метрів. Про ці плани повідомив директор муніципальної інвестиційно-фондової компанії Олександр Ткаченко. Церква, магазин «Барвінок» і смітник. Ну, от розумієте, цей трикутник. І трохи від нього стоїть от там ряд самочинних гаражів незрозумілих. І стоїть там ще якісь дерева, там халамидник. Там. У ЖКХ є розроблений проєкт, ну, благоустрою цієї всієї ділянки, повністю вже, ну, тобто він ще позапрошлого чи прошлого року розроблений, це я з нього взяв цю викопіровку. От, і там, в принципі, той, хто це все розробляв, він показав, що туди встає нормально житловий, там, 3-4-поверховий житловий будинок в ту сторону. Але ж ми розуміємо, що в даному випадку інвестору цікаво було б, щоб перший етаж був відданий під якийсь там магазин чи кафе. І третій поверх – це там житловий будинок. Тобто, і от для того, щоб ми могли далі розмовляти з інвесторами, тобто, це, в принципі, там ділянка цікава, тому я прошу дати дозвіл на розробку більш детального плану, як це повинно бути. Розглянули 22 квітня на профільній депутатській комісії і можливість забудови території на вулиці Перемоги біля магазинів «Пасаж» та «Сніжана». Висотна будівля на цій ділянці дійшли згоди члени комісії з питань земельних відносин недоречна, а ось малогабаритне приміщення може мати місце. Там зараз будинок, чи це будинок, чи це споруда, це вирішує, по-перше, архітектура, по-друге, це буде обумовлюватися з потенційним інвестором, не з цим, так з іншим. От, тобто тут вже як архітектура по всім вимогам, що туди можна побудувати, то чому там це не побудувати. Тобто це на даному етапі це розробка технічний план, іменно як показати, що там може стояти. От, тобто можна там поставити 4-5-поверховий будинок, будемо ставити 4-5-поверховий. Можна поставити там 2-поверховий якийсь торговий центр, ну, значить, будемо розраховувати на те, що там можна поставити 2-поверховий центр торговий. Тобто це вже як безпосередня архітектура скаже, що туди по всім вимогам можна прилаштувати. У перспективі забудовниками цих ділянок Сміла можуть виступити фірма з міста Кропивницький та забудовник, що вже звів 2 багатоповерхівки на вулиці Мічуріна. Та поки постійна комісія міської ради з питань земельних відносин, містобудування, екології та раціонального природокористування, вивчивши питання, рекомендувала сесії міськради таки надати дозвіл на розробку детального плану цих територій.